Це Ілля, йому всього 10 років, а війну бачив не по телевізору. Разом з дівчинкою Кірою їх майже рік тому перших вдалося повернути з окупації додому. Місяць потім до мене приїхала бабуся. Перший, я став першим, кого з Донецьку, з Донецьку евакую, вивезли з Донецьку на рідну територію. З Донецьку до Ростова, з Ростова в Москву, з Москви на літаку в Турцію, з Турції, на літаку в Польщу, з Польщі на поїзді в Київ. І там в Києві, коли ми туди приїхали, у мене був день народження. Ось, і до мене прийшов сам Володимир Зеленський. Свій перший ювілей поранений хлопчик зустрів у лікарні в Києві. Вітав його особисто президент України. З днем народження. Клас, доброго дня. Здравствуйте. Как самочувствие? Нормально. О, нормалюк? Да. Молодець, виглядаєш класно. Ви красивий хлопець. Ми його перев'язали, стан задовільний. Будемо відновлювати функцію кінцівки, кінцівка збережена. Все буде нормально? Так. Да. Будемо реабілітологи, психологи, неврологи, ми всі тут гуртом. Допоможемо хлопцю стати на ноги. Усе вийшло зараз з бабусею в Ужгороді. Оговтується, ходить в школу, захоплюється лего та комп'ютерними іграми. А ще монтує серіал саме на айпаді, який подарував на день народження сам президент. Ну що, прикольно. Ілля розповідає, як снаряд влучив у їхній будинок у Маріуполі, коли нікого не було вдома. Як потім переховувалися з мамою у підвалі. Потрапили в осколки ось сюди, і ось тут був великий. Ну, а мамі в лоб потрапив. І? Ну, на наступний день вона померла. Якось я вижив. Ну, больно було дуже. Дуже було больно. Хлопчик каже, його забрали чеченці, доправили на авто у Донецьк. Уже там в лікарні хотіли ампутувати ногу, але зробили операцію і врятували кінцівку. А в київському шпиталі Ілюшу оперували ще кілька разів. Проте витягти всі уламки розірваного снаряду лікарям так і не вдалося. Хлопчик заново вчився ходити. І що мене намагалося зомбувати? Як? Ну, я не піддався. Ось відео з донецької лікарні, яке випадково побачив старший брат і переслав бабусі. І це врятувало хлопчика. Рідні зразу почали шукати можливість забрати його. Трохи отошли. От, ну, ця біль ніколи не пройде, чесно кажу. То на все життя. І на все життя буду пам'ятати тих людей, котрі мені допомогли. Бо без них я б ніколи не забрала свого внука. В нього там ще була істерика. Істерика? Да, що ніхто не хоче. От. І я дуже, чесно кажу, я дуже боялася їхати. Ну та потім, коли він сказав, що забрали Віталіка, його друга, в Москву, з сусідньої палати, я йому сказала, що я їду. Авто, поїздом, літаком 4 країни за тиждень подолала бабуся, аби дістатися до внука у Донецьк. Страх за Ілюшу, що він один там лежить. Та що там один? Переборов ту біль, що я потеряла доньку свою. От, і бабушка. Мені допомогли. І наша міська рада, і облрада, і сила Ужгорода. В общем, бо не було документів. Ірина Верещук подзвонила, вона вже втрутилася, і добре, що офіс президента. Варто додати, паралельно на хлопчика виготовили документи і у Донецьку. Над ним хотіла оформити опікунство росіянка і невідомо, куди вивезти. Телефоном бабуся зв'язалася з Іллею, той дав трубку лікарю, і жінка благала не віддавати чужим людям, адже вже їде за ним. Ну от ми коли приїхали в Донецьк, там були тільки кадирівці і МЧСники. Дуже радісний був, коли побачив, напряг був дуже тяжкий. Но коли ми переткнули український кордон,
знаєте, чисто. Що це бляки? Тут така радість на душі, що ми вдома. Звісно, війна нас з'єднала. Родина втратила все, крім оптимізму і віри в перемогу. Не знаємо, як то буде далі, але саме головне і Ілюша, і я, і мій син. Та я думаю, вся наша рідна Україна вірить в нашу армію, вірить в те, що ми обов'язково переможемо. Обов'язково. Ілюша во всяких інтерв'ю каже: «Слава Україні! Героям слава!» Путін! Да, Путін, от це от гамно. Бабуся возила внука на реабілітацію як фізичну, так і психологічну у Австрію. Там живе старший син, який допоміг з цим. Щойно повернулися із санаторію Боржава. Це зараз дуже важливо для нього. А ще у хлопчика є мрія. Я б дуже хотів би 1000 підписників. Хоча б за 1 000 000 років. А де можуть на тебе підписатися і побачити твій фільм? Що? Мій нік у Ютубі. 35 підписників на ютуб-каналі Іллі вже є. Я щойно стала 36-ю. А ви? Підтримаймо хлопчину!